їздити у потягах небезпечно для жінок. Такий висновок можна зробити, зважаючи на кількість неприємних випадків, що траплялися з пасажирками вітчизняної залізниці останнім часом. Ще влітку у потязі Маріуполь-Львів чоловік побив і намагався зґвалтувати свою попутницю. А нещодавно у поїзді Львів-Київ у вагоні СВ ледь не стала жертвою зґвалтування художниця-ілюстраторка, авторка відомого інтернет-персонажу «Гусь» Надія Кушнір. Це не перші та не єдині випадки, коли представниці чарівної статі потрапляли у небезпечні ситуації та не отримували підтримки і допомоги з боку інших пасажирів та представників залізниці. Чи можна уникнути подібних ситуацій та як діяти, якщо ви стали мішенню транспортного нападника? Дивіться у сюжеті далі. Мандрівка на самоті. Здавалося б, їхати в потязі без знайомих – звична справа. Утім, останнім часом для представниць чарівної статі такі поїздки виявляються небезпечнішими. Жінки стають жертвами домагань з боку незнайомих чоловіків. Нещодавно художниця-ілюстраторка, авторка відомого інтернет-персонажа «Гусь», ледь не стала жертвою зґвалтування. Надія їхала у вагоні СВ. Попутник спочатку розповідав про свою сім'ю, а потім намагався насильно схилити жінку до інтимної близькості. Надія звернулася за допомогою до провідниці, яка відселила її в інше СВ. Також до чоловіка, який почав розповідати, що п'яні чоловіки хочуть інтиму. З приводу цієї прикрої ситуації художниця опублікувала пост в Фейсбук. Утім, незабаром видалила його, оскільки отримала низку неприємних коментарів. Чи то жінка, яку домагається у потязі, чи інша особа, щодо якої планується скоєння злочину, має право на захист та недоторканність. Знову ж таки, це регламентується Конституцією України та іншими піднормативно-правовими актами. Особи, які мандрують і знаходяться в процесі мандрівки, чи то на паромі, чи то в літаку, чи то в потязі в даному випадку, вони є по великому рахунку незахищені законом. Нібито є структурний закон про національну поліцію, який говорить про те, що національна поліція має оберігати життя та здоров'я, права та інтереси людини, так, захищати їх. Але це по факту не виконується. На підставі угоди між Міністерством внутрішніх справ і державним підприємством «Укрзалізниця» мають укладатись угоди про співпрацю, тобто в потязі повинен їхати полісмен. Державне підприємство «Українська залізниця» відштовхує частину тих пропозицій через завищений чек по відношенню до перебування того або іншого працівника. Зазвичай, по регламенту, таких працівників на один потяг мало би бути хоча б двоє. По факту ж, кількість їхніх дорівнює нулю. Як українська залізниця обходиться? Вона сформувала свої підрозділи по охороні, але зазначу, підрозділ по охороні майна залізниці і підрозділ по охороні життя, прав та інтересів людини, а не дай Бог, якщо сталося порушення її прав у вигляді зґвалтування або спроби зґвалтування, ну пробачте, ці підрозділи по охороні майна «Укрзалізниці» не мають жодних навиків щодо запобігання злочину, щодо розслідування злочину, щодо притягнення до відповідальності і тому подібне. Будь-яка особа задля уникнення шкоди для її здоров'я та самозахисту може вдатись до самооборони. Втім, і цей варіант має свої межі. Згідно із законом, можна застосовувати перцеві балончики та електрошокери. Існують також правові механізми. Якщо вам загрожує небезпека, необхідно звернутися на гарячу лінію 102. Якщо в дорозі немає зв'язку, людина, по суті, залишається в безпорадному стані. Якщо злочин скоєно і представники поліції прибули на місце із значним запізненням, це майже унеможливлює вдале та перспективне розслідування. Тож, для того, щоб пасажири почувались в безпеці,
Вартові порядку мають перебувати в потягах 24 години на добу. Якщо злочин все ж таки стався, служителі Феміди радять звернутися до представників поліції в найближчому населеному пункті та вимагати відкриття кримінального провадження. Хоча найкращий варіант всіма можливими способами уникати біди. Ми маємо бути обережні, з ким ми фліртуємо, тому що треба діагностувати людину. Деколи в пошуках відносин ми, на жаль, увічі і фліртуємо зі всіма, і тут треба бути дуже обережним. Тому дівчина, яка їде в поїзді сама, має бути, перш за все, і психологом. По-друге, дуже важливо зрозуміти, яка в тебе позиція по життю. Якщо в тебе по життю позиція жертви, то це візуально відчувається. Наприклад, ти трішечки сутулишся, ти дивишся вниз. Але також не має бути позиція агресивної демонстрації себе. Це, якщо говорити взагалі про кривдника, це людина, в якої якісь певні є збої гормональні, збої емоційні. Тому завжди треба пильнувати і дивитися. В «Укрзалізниці» стверджують, що в таких ситуаціях поїздні бригади мають відпрацьований алгоритм дій. Пасажирів закликають повідомляти про конфлікт провідника або начальника поїзда. По можливості конфлікт радять зафіксувати на відео або залучити свідків. Якщо ж громадський порядок продовжують порушувати, начальник поїзда має викликати поліцію на найближчу станцію. Якщо ж ви опинились сам на сам з кривдником, доведеться брати ситуацію в свої руки. Якщо ми бачимо до себе певні приставання, бачимо ситуацію, в якій йде відкрита агресія, ми переводимо людину з позиції тирана, з позиції агресора в позицію помічника. Намагаємося шукати якісь людські якості в людини, тому що кривдник, тому що гвалтівник, в принципі, це людина, яка є скривджена вже апріорі ситуаціями життя. Якщо виникають будь-які конфлікти, проблеми, небажані ситуації з попутниками, в «Укрзалізниці» рекомендують звертатись на їхній месенджер або за номером 0800 503 111. Жінкам, які стали жертвами домагань, психологи радять відсунути від себе відчуття провини та шукати дружньої та професійної психологічної підтримки. Лариса Попроцька, Микола Івахненко, Львів, «Вісті Надії».